І знову ми повертаємося із нашими ламповими концертами до вас. Онлайн-медіаслух, карантин, марафон. Наші онлайн-концерти знову в кожну хату. По-перше, я хочу нагадати, що це взагалі таке і для чого ми це робимо. По-перше, всім зараз хочеться відпочинку, тому що дуже багато інформаційного шуму навколо, у стрічках, у розмовах з друзями. Хочеться хоча б годинку ввечері просто подивитися якийсь ламповий концерт, бо ми не маємо змоги зараз це зробити. По-друге, всім нам потрібна допомога. Ось ми так допомагаємо вам, щоб ви залишалися вдома, щоб ви нікуди не ходили, щоб ви мали як розважитися. У свій час ви можете допомогти нашому проєкту і всі реквізити, щоб наш марафон тривався і надалі, а ми хочемо протриватися до кінця карантину, ми вам будемо дуже і дуже вдячні. Ось, наприклад, в нас у студії нове світло, ви зараз побачите. Ми дуже хочемо подякувати компанії Elite за те, що вони нам його привезли у цю таку от хвилину і знайшли час на це. І зараз я хочу розпочати з того, що завжди потрібно мріяти. Ось, наприклад, вчора у нас був ламповий концерт Віктора Павліка. Як він взагалі відбувся? Він відбувся після того, як до цього ми з друзями були вдома, випивали вино та слухали Віктора Павліка і такі говоримо один одному. Слухайте, давайте позвімо його якось дати концерт. І ось у нас вчора він виступив. Потім, коли ми готувалися до цього концерту, до взагалі готували марафон, я зізвонився з продюсером Юрієм Федоровим, та він сказав, що слухай, а зараз, до речі, Саша Чемеров у Києві. Я такий, що взагалі? І ось субота, вечір, і Саша у нашій студії. Привіт. Привіт, Макс. Привіт всім. Макс сказав, щоб ви допомагали їхньому проєкту, допомагайте і нашому проєкту. Слухайте, робіть репости, купляйте в нас повітря. Можемо починати. Бачиш все в його
А нам пишуть дуже-дуже багато коментарів, дуже всі радіють. Ось, наприклад, востаннє був на виступі Димної Суміші на фесті Бандерштат у Луцьку років 8-9 назад. Сашко! Цікаво, чи буде у Саші пукан горіти від благань повернути в Димну Суміш? Повернутися в Димну Суміш. Такий коментар. Може, і буде горіти пукан, але, може, це інших обставин. Я думаю, що Димна Суміш закінчилося, і час робити нові якісь штуки всім. Коли новий альбом The Gitas, і чи коли новий сингл? Справа в тому, що в нас були великі плани зараз, але те, що сталося, наламало всі ці плани, і ми почнемо викладати сингли десь за місяць, я думаю. А може і раніше. Ми будемо викладати сингл, бай сингл, бай сингл, бай сингл. От. Альбому не буде. Так, зараз ще є питання. Що будеш робити після закінчення карантину? Це залежить від того, коли він закінчиться, бо ніхто не знає, коли закінчиться карантин. І що взагалі буде після карантину? Я думаю, що це таке складне питання. Але я знаю, що я буду робити під час карантину. Що, наприклад? Наприклад, писати пісні. Тому що я приїхав на 10 днів в Київ по справах. І я так розумію, що я залишуся надовше. І наскільки не зрозуміло. Тому вся робота зараз буде тут. Що Сашко любить робити, окрім музики? Їсти, займатися спортом. З кінця починаю. Сексом, читати книжки. Але музикою займатися люблю більш за все. Окей, зараз я думаю, що треба вже наступна пісня, а хочу подякувати студії звукозапису SoundLand, у якій ми знаходимося, подякувати за підтримку Concert.ua, компанії Elite, та підписуйтесь на слух. Ви можете брати, до речі, телефони, зараз знімати це все, як роблять на концертах, знімати сторіси, тегати Саша The Gitas, тегати Слух Медіа та викладати у сторіси. Поїхали. Сльози лються, дощ, дощ. Я співаю колискові, без кохання, без любові. Майже не жива істота, хтось, я кам'янію, мама. Кам'янію, мама.
все, я просто не чую музики. Саша, таке питання. У Вікіпедії написано, що ви граєте на музичних інструментах. Термін вокс, вировець, каратали, мриданга. О, це питання, до речі, від редакції журналу «Слух». Що це таке? Це ми грали на таких інструментах. Це термін вокс. Це такий був чувак Термін. І вони зробили таку штуку. І там є, ну, руками граєш, знаєш. Угу. Така штука. Грали на такі штуки. Вировець. Це винахід, який був зроблений одним з вокалістів Димної Суміші. На початку їх було три. От. Це така штука, яка робить скречі. Зараз її нема, тому... От. Каратали, мріданги, сітар — це індійські інструменти. Ми грали на цих інструментах, на записах, ви можете почути це. З ким будуть фіти? Окрім Яріка, звісно. До речі, хотів сказати велике дякую Яріку. І, ну, Ярік Чаклун, Банд, Маяк, Тонка. От, він завжди допомагає і завжди ми з ним робимо щось цікаве. На питання відповісти, так? Складно сказати, але фіти будуть точно. Я думаю, що ми вирішимо по ходу цього дійства, по ходу карантину. Де придбати мерч? Оце цікаве питання. Насправді сьогодні я забрав в мого друга мерч, який залишився Димної Суміші, і його залишилось мішок. І якщо ви хочете щось придбати, ви можете писати мені в Інстаграм, я зроблю маленьку рекламку. І, до речі, комусь я хочу подарувати щось. Може я подарувати? Давайте подаруємо, так. А що придумати? Рандомний коментар чи відповідь на якесь питання? Нема є питання? Так. У мене нема питань. давай вирішимо. Давай ми подаруємо футболку Димної Суміші комусь за щось. Клас? Супер. Ліпше не придумати. Окей, давайте тоді... О! Ви можете нас підтримати наш проєкт. І серед тих, хто сьогодні підтримує наш проект, ми розіграємо футболку. Я думаю, що це буде чесно навіть. Можна і так. А як люди підтримують ваш проект? В нас є вся інформація в описі під цим відео. Можете скидувати фінансово нас підтримати за всіма реквізитами. 20%. Окей. До речі, наступна пісня. Ви питали, коли будуть нові пісні з Гітас і... Я вирішив, що сьогодні ми зіграємо сингл з Гітас перший. Це буде прем'єра. Ще ніколи ніхто його не чув, крім людей, які працювали над ним. Тому зараз буде пісня, яка називається «Mass Shooter». От. Drugs.
тут, до речі, з аккаунту Бомбокса пишуть, щоб я відірвався від телефону, але я ж не зможу читати питання до Олександра. Тому сорі, хто б там не був, але ми продовжуємо. Де Олександр навчався екстремальному вокалу? Це цікава історія, до речі. Я не навчався екстремальному вокалу, я це робив сам. І коли я був, коли мені було скільки, 14, коли міняється голос в людей? 14, 13, щось так, таке, yes. Так? Корона каші. Я вирішив, що для того, щоб не втратити верхні ноти, мені треба кричати дуже кожен вечір. І я кричав кожен вечір на репетиціях, реально кожен день, перед кожною грою, реально, перед кожною. Я кричав і зривав голос, і мені здавалося, що таким чином я можу зберігти ці високі ноти. І так сталося, що я навчився скріміти таким чином, але не зберіг високі ноти. 3 роки тому в інтерв'ю виданню Кома ти говорив, що українській музиці не вистачає оригінальності та експериментів. І що ти взагалі скептично відносишся до нашої сцени. Що змінилося взагалі? Ну, я бачу багато експериментів зараз в українській музиці, але я не впевнений, що вони доцільні. Якщо чесно, моя думка змінилася зараз. І я вважаю, що це не тільки про українську музику, я так думаю. Я думаю, що музика має бути з душею, має бути від серця, і тоді вона буде крутою. Тобто не треба якось бігти за трендами, намагатися зробити як в тих, чи в тих, чи в тих. Якщо воно йде від серця, від душі, в тебе є команда людей, яка може тобі допомогти це зробити, я думаю, буде кльово. Якось так. А де на стрімінгах The Gitas, запитують? Справа в тому, що ми прибрали майже всі записи The Gitas зі стрімінгів, тому що нам ніколи не подобалося, як ми записали свої альбоми, 2 альбоми, які ми зробили до цього, нам ніколи не подобалося, ми не могли не випускати. І зараз, коли ми передумали все, ми рік тому, трошки більше, ніж рік тому, ми видалили все, що нам не подобалося, залишили зараз тільки 2 пісні. І зараз почнемо викладати нові сінгли. Саша, я недавно женился. Насколько знаю, ты несешь определенные семейные ценности. Расскажи об этом и скажи, пожалуйста, в чем секрет счастливой семейной жизни? Це насправді дуже складне питання, якщо чесно. Дуже складне про сімейне життя. Для мене це дуже складне питання. До речі, зараз моя дружина і дитина, вони знаходяться в Америці, а я тут, і ми не можемо зустрітися, і не зрозуміло, коли ми зможемо зустрітися. Я думаю, що важливо це підтримка і повага один до одного, в першу чергу. І якщо ми будемо один одного поважати, навіть не тільки в стосунках між сімейних, то буде краще всім жити. Наприклад, як зараз. От зараз така ситуація, що ми маємо один одному допомагати. Ми не можемо збиратися разом, але ми маємо бути разом. Ми маємо носити маски, але ми маємо скинути маски. І я думаю, що це правило. Зараз всі побачать, що це правило має працювати тільки воно. Який найкращий український гурт, на твою думку? Чому люди питають ці питання? Найкращий український гурт. Який найкращий в якому стилі? Найкращий по досягненнях, по музиці, по чому? Я не розумію це питання. О, а чи є улюблений гітарний риф? Якщо так, зіграй.
Ну, це теж таки. Мені подобається гітарний ріф в пісні «God», наприклад, можу зіграти. Такий, наприклад. Так, і, мабуть, якесь останнє питання. Так. Питання про старі пісні, які не увійшли до жодного альбому, але були у демці в Christ на англійській мові. Чи існує цей альбом реміксів? В мене є декілька записаних демо з тих часів. Але я не думаю, що я буду це випускати. Але можливо, що це переробиться в якісь пісні з Агітас. Може бути так. Тоді від мене ще є бліц, таке опитування. Раз, два, три. Агонь чи Quest Pistols? Quest Агонь. Дина Суміш чи Загітас? Загітас. Обама чи Трамп? Обама. Лос-Анджелес чи Чернігів? Лос-Анджелес. Савлєпов чи Тетяна? Тетяна. Окей. До речі, дуже, дуже крутий формат у вас про Савлєпова і Тетяну. Привіт, Антон Савлєпов. Привіт, Тетяна. Окей, ми не підготувались як Віктор Павлік, бо я знаю, що він грав дофіга пісень. От. А ми зараз зіграємо останню. Останню, так? Ми зіграємо останню. Ми останню зіграємо. Не думаю, як ти розумієш, всі там вже просять на біс. Щось там пишуть з того, що ви репетирували, може щось таке є ще. Справа в тому, що ми не репетирували. От ми так трошечки зібрались. Не мовчи. No.
Поки... Ми зіграємо біс. Я зіграю біс сам. Окей? Окей. Зараз хочу... треба грати, чи поспілкуємося? Я хотів поспілкуватися ще перед бісом. Так. Що викликає в тебе гнів або відразу? Нечесність, грубість, тупість. Бажаю скоріше побачитися з сім'єю. Дуже цікава твоя думка про Король і Шут. Дякую, що бажаєте мені побачитися з сім'єю. В мене нема думок про Король і Шут. Я ніколи не був в цій талкійністській двіжухі. Я не маю думок про цю групу. Не хочеш записати пісню з Вакарчуком? Ну, можна. Можна, це буде такий цікавий дует. Все время, як я вижу ваше виступлення і інтерв'ю, я вижу, що ви уверенный в себе чоловік. Бувають ли у вас сомнения в отношении своей музыки, которую вы сочиняете? Насколько сложно вам писать музыку? Звичайно, є сумніви. Звичайно, є так, що і не подобається, а комусь подобається, а буває так, що подобається, а хтось каже, що це таке. Але писати музику не складно. Не складно, бо ну, вона просто пишеться. Тобто я як... атлет, так? Що в мене, якщо я не займаюся, то я починаю там щось. Тому я пишу, це не складно. Не завжди виходять гарні пісні, це точно, але це не складно. А чи є в тебе, це від мене питання, якийсь улюблений текст свій якоїсь пісні? Зараз мені дуже подобається Mass Shooter. Пісня, нова пісня The Gizzes. Тому що так якось сталося, я її написав. Ми написали її з селом рік тому, але сталося так, що вона дуже підходить під ситуацію, яка зараз в світі. Ми навіть хотіли випустити один сингл, а вирішили випускати цей сингл. Бо там співається про вбивців, які в кожному. Як це сказати, по-українськи, в кожному домі зараз. Тобто цей вірус – це як такий масовий вбивця. І мені дуже подобається, як воно зійшлося. Тут остання пісня з українських виконавців, яка тебе вразила? Вразило. Не можу сказати. Нема такого? Ні, може є, я вразило. Слово вразило. Чи виконавець? Я не знаю. Чи живий, чи вмираю. Я не знаю, це дуже складно мені, дуже складно сказати. Багато в нас є хороші артисти, але я не думаю, що я та людина, яку треба питати ці питання. Добре, в тебе є книга, чи була «Один»? Один. Один. Угу. Де можна її взяти? Колись, десь місяці два тому, мені прислали лінк, що її можна купити за якісь смішні гроші. Десь, але я не знаю, де саме. В мене особисто залишилось 4. От. І я думав над тим, щоб її перевидати. Угу. Але подивимось. Так, який останній фільм ти дивився? Якраз питання під карантин. Я останній фільм дивився, дуже крутий. Я не пам'ятаю, як він називається. Він називається Cut Gems, може бути англійською. Угу. І ще один дуже крутий – це The Platform. Платформа, мабуть. Чи я не знаю, який переклад. Це дуже, мене дуже вразили ці фільми. А щоб так сильно, мене вразив фільм «Mother», «Мати», мабуть, так? Був десь 2 чи 3 роки тому він вийшов. І
і фільм «Екстаз» чи «Екстазі». «Екстаз» дуже крутий. А що для тебе означає бути хорошою людиною? Я не думаю, що можна визначити хорошу людину. Бо хороша людина – це дуже, дуже багато якостей, я думаю, разом. А може бути так, що людина робить якісь не дуже добрі справи, але вона хороша людина. Тобто я не знаю, як визначити. Якщо ти не брешеш, якщо ти не хочеш нікому зла, то я думаю, що ти вже можеш бути в черзі, там, де видають тобі ці медалі хорошої людини. Пишуть, якщо тобі в селі потрібна хата, щоб перекантуватися під час карантину, то пиши. Окей, дуже дякую. Що ти відчуваєш, коли б'єш гітару у сцену? Я дуже давно цього не робив. Брешу. Ні, я робив. Справа в тому, що я не б'ю гітару, як, типа, і зараз, і тут я вийду, і зараз я, типа, бу. Воно якось так виходить. Воно виходить так, і що я відчуваю? Останній раз, коли я розбив гітару, вона розстроїлась. І я розумію, що це середина пісні, і я не можу її настроїти. І все. Яке твоє улюблене місце в Києві? Ще. Місце в Києві. Я зараз живу у брата на Оболоні. Мені дуже подобається, як там замажорілі ці площадочки і всю цю тему. Дуже мені подобається. А взагалі мені подобається в Києві на Подолі. Мені подобається в Києві на природі. Мені взагалі Київ дуже подобається. І під час карантину таке питання, пора щось почитати. Почитати. Я зараз читаю книгу, яка називається «The Offspring of God». Дуже кльова книга, в якій вчитель, я забув, як його звуть, він розповідає, що саме відбувається з тобою, хто ти такий, і що відбувається в світі з тобою, що це таке. Тобто він розповідає, що ти – це актор, який грає гру Бога. Мені дуже подобається ця концепція. Тобто ми всі такі самі, як Бог, тільки маленькі. Яка назва ще раз? The Offspring of God. А що ще комусь, що почитати? Я не знаю, читайте, що хочете. Це марафон онлайн-концертів від Медіаслух. Дуже дякуємо, що дивилися цей концерт. Дивіться і інші наші концерти, які були, які будуть надалі. У нас ми беремо перерву завтра у неділю, і з понеділка в нас будуть нові концерти. А чекайте анонси. Дуже дякуємо, хто нас підтримує. До речі, не забуваємо, що ми розіграємо футболку серед тих, хто підтримує. 20% Сашку ми даємо. Вручаюся. Потім підписуйтесь на сторінки. На сторінки Саша Загітас, на Слух Медіа. Ярика, яка в тебе сторінка? В Інстаграмі. В Інстаграмі. B-U. А розкажи, чому тонка? Де тонка, там рветься? Наконец-то. Хоть хтось зазирнув по суті. Та ні, ну просто тонка така концепція тонкості у музиці, в ліриці. Витончений мінімалізм. Кльово. Підписуйтесь на гурт «Тонка», на «Бункт», на Ярослава Маяка. Дякуємо студії звукозапису «Soundplant», дякуємо за світло компанії «Alight». І в нас ще час землі, до речі, можна попросити людей приєднатися. Я прошу вибачення за те, що я наламав в День землі.
От, але після ефіру давайте всі зробимо цей день землі. Година землі чи день землі? А, година, година. Година. Година землі. Після ефіру давайте година землі. Світло, газ, вода. What's gonna happen early in the morning? What's gonna happen?